На Сполучені Штати Америки насувається ураган під назвою Ерол. Спеціалісти попереджають, буреві тримає курс на західне узбережжя. Відтак жителі цієї місцевості налякані найбільше. Нас запевнили, що удар буде незначний, але вітер усе сильніше. Можливо, нас слід евакуювати. Однак поки що ніхто цього не робить. Ураган Ерл виник 30 серпня поблизу Віргінських островів. За добу він набрав надзвичайної сили. Нині швидкість його поривів сягає 210 км кілометрів за годину. Очікує, що першими на шляху стихії опиняться курортні острови Теркс і Кайос. Там заздалегідь оголосили штормове попередження. Готуються до приходу Ерла і в Пуерторіко. Нині ураган вирує на відстані 180 км кілометрів від столиці країни. Однак сильний вітер і зливи на острові Вантильському архіпелазі вже почалися.